святі одноістотні, животворні, нерозійні тройці, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і ти, що робах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і ти, що робах, життя дарував. Господи, ти помолімся. Господи, помилуй. Владико святий, Отче Вседержителю, Предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, що буйно всім, хто його споживає, на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти всіх недуг і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Споглянь, Господи Ісусе Христе Боже наш, на цього анся та інші м'ясні страви, і їх благослови, і освяти. Як ти благословив і освятив Анся, що його привів тобі вірний Авраам, і Анся, що його приніс тобі Авель на жертву від усіх плодів, і вгодоване теля, що його ти звелів заколоти блудному і наверненому синові, і як той сподобався насолодитися твої ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого Святого Христа і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива і податий у всіх благ, і все благословляєш та освячуєш, Христе Боже наш, і ми Тобі славі даємо, беззначальний Твій Отцем, пресвятим благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Владико, Господи Боже, нас творити і творче всього. Благослови сир, масло і яйця та інші страви. І збережи нас у своїй благості, що насолоджуючи сир твої щедро подані дарі. Ми сповнились також мовою твоєї доброти. Зарда пресвітла третій день воскресіння з мертвих, Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоєї влади Отця є Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Благословенням всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа, та силою Святого Христа, і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв всяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються, освячуються всі ці страви, окроплі водиці свяченої, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес!
Спаси з мати, смертю смерть подала, і ти, що роба, життя дарува. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подала, і ти, що роба, життя вічне. Поклоняємося триденному воскресінню. Дякую.
Святівна істотні животворчі на розділі тройці, завжди нині повсякчас і навіки віки. Христос воскрес, і смерти смертю смерть подола, і тим, що в рабах життя Тобі помолімся. Господи, помилуй. Владико, святий Отче, вседержителю предвічний Боже, благослови ви, святий, твоїм духовним благословенням хлібці, щоб він був усім, хто його споживає, на спасіння душі, здоров'я тіла, захист проти всяких недугів і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, іде я життя спасіння світові, що з тобою живе і царю одності Святого Духа, нині повсякчас і навіки віки. Амінь. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже, на цього анця, на всі інші місті страви, і благослови. І ось святий, який благословив усвятив анця, що привів тобі вірний Авраам, і анця, що приніс тобі Авель на жертву усіх плодів, годоване теля, що ти зварівся колоти блудному і наверненому синові, і як той сподобався насолодитися твоєї ласки, так і всіми споживаючи ці благословенні освячені страви, приймемо твоє благословення в здоров'ї заради твого святого Христа, на третій день воскресіння з мертвих,
бо ти правдива пожива, податель благ усіх і благословляючи усяджу все, Христе Боже наш, і тобі славу віддаємо, з безначальним Отцем, Пресвятим Духом Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Владико, Господи Боже, нас створитель і творче всього, благослови сир, масло і яйця та інші страви, збережи нас у своїй благості, щоби насолоджуюся цих твоїх щедро поданих дарів, ми сповнились також невимовної твоєї доброти, задля пресвітла третій день воскресіння з мертвих, Господа нашого Ісуса Христа, бо твої влада Отця є Сина і Святого Духа нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Благословенням всемогучого Бога Отця і Сина і Святого Духа, та силою Святого Христа, смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Здоров'ю, мирі, нехай Бог благословить всіх вас, що наші справи, що тобі наші, Дякую. І вчителів наших, ми з собою гарно провадили, що ваші всі здачі, і Бог благословить мері здоров'ї в радості, Божого вам благословіння, і вам дійсно до церкви рано файно. Але все Україна з цього року. Ім'я Отця і Сина. Це рідко пара до неї. І Сина. А ну поспівай просто, не хочеш? О, файно, дитина. Ім'я Отця і Сина. О, так, так, так. Користі у нас нема, помагай, помагай. Ми вас Бог благословить всіх мирів, здоров'ї. Ім'я Отця і Сина. І Святого Духа. Ну, скажіть, що ти файно. Співай, співай, ім'я Отця, Сина, і Святого Духа. Це і добре. Божого вам благословіння. Дякую. Бог благословить, кріпить. Але в тебе і сорочка файна, ні в року і хрестиці. Як тебе звати? Денис. Давид. Файна, не Бог благословить. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Божого благословення. Покажіться, дівчатка, та файна. Щоб давно не бачив вас. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Миру, спокою. Май Бог благословить. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Божого благословення. Май так, я тобі. Амінь, файно. Покажи свій, так. Ну, покажи. Ми вас Бог благословить, кріпить здоров'я. Дякуємо. Наші святкодавці. Добре покропіта. Так. Любочки з Буковини. Краще хнівці. Так. Бог благословить, мені спокою, файно. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Мирного всім нам неба. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми вас Бог благословить. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ну, то таке, а так воно вже не вийде, де ви пропали, ще якого року вийде. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Божого благословення всім вам. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Боже, благословіння вам.
сил, нашу владу юристи, також добре радили. І Святого Духа, Божого благословіння всім вам, всім нашим. І Сина, і Святого Духа, на все час, і на віки віків. Ну, ті дві красунки не в року, брати. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Мій Бог благословить всім вас миром, спокоєм. Сина, і Святого Духа. Нічого, так. Ну, нічого, так. Божого благословіння. О, так, так. О, ага, правда, як гарно. На трохи покропи. А ну. Не треба? Ну, це і сина, і Святого Духа. Нині пусто час. Божого благословіння всім вам мирного неба. Ми вас Бог благословить посміху. І Святого Духа. Ми не хочемо сказати. Благословіть. Вам благословіння. І паторку провели так так. Вам треба користю, співайте гарно, файно. О, ми Бог благословить. Але це гарно, Україна. Ми Бог благословить вас. Мирі, здоров'я. І Святого Духа. Ми здорові нам буде. Раз у тебе так само на небо. Ім'я Отця і Сина. І Святого Духа. Боже, вам благословіння всім іменем Отця. Аж легше стало, правда? О, то воскресіння ти легше всім стає. Ім'я Отця і Сина. І Святого Духа. Все буде добре. Христос воскрес! Сьогоднішній день ми освятили Пасхи. Задля зручності, аби завтра ми могли прийти також ранку на святу літургію, щоб найперше втішатися воскреслим Христом. Христос воскрес! Воскресна Україна! І кожна свята літургія, а головно і завтрашня наша, це як, можна сказати, початок нашого нового життя воскресіння. Я хотів би, щоб ми всі спільно разом присвятили святу літургію за наших воїнів, завдячуючи їм, за яких ми можемо освячувати Пасхи, тримати мужньо тіл кожний на своєму місці, згідно своєї тої даної влади, посади, праці, навчання, гідно забезпечити для них підтримку. Також завтра будемо сідати до того столу з освяченими Пасхами, стравами. Прохання згадаємо найперших тих вояків, які відійшли у вічність. Бо знову ще раз кажу, що завдячуючи їм, вони віддали своє життя за нас. Пам'ятаємо кожен раз померших у своїх молитвах. Тому що смерть – це тільки стан фізичний, але ми є призначені до вічного життя, як саме як Христос воскрес, і ми воскреснемо. Ми ж говоримо у символі віри – очікую воскресіння мертвих і майбутнього віку.
зі святом вам Божого благословіння. Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! Істинно воскрес! Воскресне Україна! Христос воскрес! Воістину воскрес! Слава Святій Одноістотній, Животворній нероздільній Тройці, завжди мені повсякчас і на віки вічні! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що врага життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що врага життя Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що врага життя дарував. Господи, ми помолімся. Владико святий, Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти твоїм духовним благословенням хліб цей, щоб він був усім, хто його споживає на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти всіх недуг і всякого ворожого підступу. Через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов з неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе, і церкві в одності Святого Духа нині повсякчас, і на віки вічні. Господи, ми помолімося. Господи, помилуй. Сполянь, Господи Ісусе Христе Боже наш, на цього анця, на інші місні страви, і благослови їх. І освяти, як ти благословив і освятив Анця, що його привів тобі вірний Авраам, і Анця, що його приніс тобі Авель, на жертву від усіх плодів і водованих теля, що його ти звелів заколоти блудному і наверненому синові, і як той сподобився насолодитися твоєї ласки, так і ми всі, що споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймемо твоє благословення в здоров'ї заради твого святого Христа і на третій день воскресінням з мертвих, бо ти правдива пожива і податель усіх благ, і все благословляєш, і освячуєш, Христе Боже наш, і тобі славу віддаємо з безначальним твоїм Отцем, Пресвятим Добрим, Животворним твоїм Духом,
нині повсякчас і на віки віки. Господеві, помолімося. Владико, Господи Боже наш, сотворителю і творче всього, благослови сир, масло, яйця і інші страви, і нас бережи в своїй благості, щоб насолоджуючись цими твоїх щедро поданих дарів, ми сповнилися також невимовної твоєї доброти задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо твоє є влада Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас і навіки вічні. Благословення всемогутнього Бога Отця, Сина і Святого Духа, та силою Святого Христа і смертю Господа нашого Ісуса Христа нехай відступить від усіх цих страв усяке диявольське насильство і нехай щезнуть усі привиди в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в рабах життя дарував. Сина і Святого Духа, нехай зійде на всіх вас і перебуває з вами завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Благословляється, освячується великодній стравиці, окропленням цієї священої води, силою, дієм, шестям Духа Святого, ім'я Отця, Сина і Святого Духа, благословляється і освячується ці великодні страви, окропленням цієї священої води, силою, діянням, шестям Духа Святого, ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Благословення.
всьому Твого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, яка зійде на всіх вас і на цілу Великодні страви, і перебуває з вами завжди, вірно все час. На віки вічного мене благословляється. Освячується ці Великодні страви охопленням цієї святої води, силою, в'яну, шесту, Духа Святого, ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляються, освячуються ці Великодні страви, окроплені в цієї свяченої води силою діянням Христу, Духа Святого, ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляються, освячуються ці Великодні страви, окроплені в цієї свяченої води силою діянням Христу, Духа Святого, ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Благословення всемогущого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Нехай зійде на цілу Великодні страви до всіх вас і перебуває з вами завжди нині, у всіх час і віки вічні. Амінь. Благословення всемогущого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Нехай зійде на цілу Великодні страви і на всіх вас і перебуває з вами завжди нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благословляється. Освячується ці Великодні страви, окроплені в цій священній води, силою, діянням, шестям Духа Святого, ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Нехай зійде на ці Великодні страви і на всіх вас, і перебуває з вами завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Благословляється. Освячується ці Великодні страви, окроплені цієї священої води, силою, діянням, шестям Духа Святого, ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Нехай зійде на ці Великодні страви і на всіх вас, і перебуває з вами завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благословляється. Освячується ці Великодні страви, окроплені цієї свяченої води, силою, діянням, шестям Духа Святого, ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Нехай зійде на ці Великодні страви і на всіх вас, які перебуває з вами. Завжди, нині, повсякчасно, віки вічні. Благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Нехай зійде на ці Великодні страви і на всіх вас, і перебуває з вами завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Благословляється і освячується Великодні страви. Силою, діянням, шестям Духа Святого, ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється. Освячується Великодні страви, закроплені цією священою водою, силою, діянням, шестям Духа Святого, Отця, Сина і Святого Духа. Освячується Великодні страви, закроплені цією священою водою, силою, діянням, шестям Духа Святого. Ладно, ты будешь слава! Посвящайся в кропливке
Охоплення свячаної води освячується ваші страви, Кирила, Сина, Святого. Амінь. Охоплення свячаної води освячується ваші страви, Кирила, Сина, Святого. Thank you.
І Святого Духа, і нашу операторку, яка постійно знімає нас, та їй Бог дає то силу, натхнення і гарних веселих вам свят з Воскресінням Христовим. Він є Отця і Сина, і Святого Духа. Прошу. Наше братство, наших працівників церковних, покроплення священної води, дає силу і здоров'я в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і нашу операторку, яка постійно знімає нас, та їй Бог дає то силу, натхнення і гарних веселих вам свят з Воскресінням Христовим. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Прошу.